Зробили укол за 2 мільйони доларів. До Одеси з США повернулася родина Свічинських. В Америці маленькому Дмитру, який хворіє на спінальну м'язову атрофію, зробили укол препаратом Золгенсма. Також хлопчик пройшов 3-місячний курс реабілітації. Більше Віталій та Марія Свічинські розповіли нашій знімальній групі. О 9-й ранку до Одеси разом з батьками повернувся 11-місячний Дмитро Свічинський. В США хлопчику зробили укол препаратом Золгенсма, вартість якого становить 2 мільйони 50 доларів. Він має допомогти вилікувати діагностовану у дитини спинальну м'язову атрофію. Батько малюка Віталій Свічинський розповідає, перед уколом Дмитра впродовж 10 днів обстежували американські лікарі. Це в вигляді звичайної крапельниці. Десь приблизно це зайняло, може, годину. Десь приблизно. Там була основна проблема – це потрапити в вену, тому що не було видно в Дмитра сосудів, він дуже маленький, а тоді, коли ми привезли його, він взагалі був дуже-дуже маленький. І не могли лікарі потрапити. Ну, в принципі, впорались з цим. Після уколу Дмитро проходив 3-місячний курс реабілітації. Зараз хлопчик щомісяця набирає 500-600 грамів ваги, розповідає його мама Марія Свічинська. Каже, перші результати лікування побачили вже за тиждень після уколу. Він почав як-то більше гуляти, розмовляти, почав говорити перші слова, там папа, мама, баба. Я коли вдома проводила з ним зарядку, я одразу почала відчувати, які його мишці сильні стали в ногах. Он начал больше упираться там, против моих там движений, вот, и как бы более активнее стал, разговаривать начал, то, что я вначале говорила, до этого он этого не делал. Это просто резко началось все после укола, такие вот изменения. Тепер реабілітація Дмитра буде проходити вдома. Мати хлопчика Марія Свічинська розповідає, будуть робити вправи, які порекомендували американські лікарі, а в планах поїхати до Словаччини та в Італію для додаткової консультації. В основному це зарядка. Ми 3 рази в день зарядку і на клінах, на різних там этих процедурах, на виброплатформе мы сейчас будем заниматься все дома. Мы думаем, что может где-то через месяц нам удастся поехать в Словакию, вот, там врачи уже просмотрят его тоже со своей точки зрения, вот, и проконсультируют, и там тоже вроде как на 2 недели реабилитация у них пакет. Нагадаємо, у лютому тоді 3-місячному Дмитру Свічинському поставили діагноз спінально-м'язова атрофія 1-го ступеню. Це генетична хвороба, за якою розвивається слабкість м'язів, що може привести до смерті. Впродовж 80 днів для хлопчика збирали кошти на лікування – укол препаратом Золгенсма, вартість якого 2 мільйони 50 доларів. У травні родини заявили про закриття збору у зв'язку з отриманням необхідної суми. Влада Матвійчук, Дмитро Бадера, новини на Суспільному, Одеса.